Вперед! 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 Впер
Раду дай поводи, брат! Роки, роки! Дуй, дуй! Хорош, Димо! Право, Ваня! На спині, на спині! Перед ним випіше, перед ним! Пауза! Давай, давай, давай! Давай, давай! Давай, давай!
Сапіян, так, ти не право! Другий, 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 другий! Добре! Прошу, пані, все, можна лише! Ну, вон зонку! Я кидаю, все! Дай фронту, зайди! Другий! Я сюда,
Ватя! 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 Завтра
Хтось серединці через нього на третій. Ваня! Добре!
Давай! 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 Дав
Є, є! Ваня, жить! Там бігати не... Так, щоб вже бігти, ніж назад вернутися. Хорошо біжить. Можна мені зразу. Ой, вище. Туди. Давай, давай. Руку кидай. Добре, Андрюха. Голосом, голосом, Андрюха. Зараз нижче, нижче. Так і стій, так і стій. Я доподивився, я доподивився. Давай. Олег! Туди, да! Добре! Дуй, дуй, дуй! Ой, хороший! Міч, не тікайте, відкривайтеся! Мак! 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 М
Давай сюда, сюда! Выход, выход! Справа, бежи, побежи! Давай, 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 можно, можно! Що сюди? Є Данило, Данило! Єнька, кинь сюди, оп! Іля! Заді! Іля, Іля, далі, Іля! Оп, оп! Іля! Іля, розверни! Петька, Петька, вийди! Зараз розверни! Так, так, ягай, ягай! Стой, стой, стой! Іскучи, шею йому! Можна! Так, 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 так,
Задній дискет захисту заді забувають. Просто приходить 10 метрів заді забувають. Вибиває спідник, збирає мене. Так можна виходити. Щоб снігати, тоді треба розкидати по краях, тоді не буде. Легко не відкончити. Так, нормально, нічого хасто лишається. Як так? Ваня лишається. Саша і Роберта. Третій лише. Раз. Давай! Давай! Давай!
Я вообще
Можна! Там гранчик. Де ви там є? Мяча! Thank you.
Давай, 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 давай
Голову, вижизай! Голову, вижизай! Та ти ще не дура, грай, раз! Грай, Yeah.
лишатися тут. Тут, тут! Ти в нього йде 19-го. Друга, друга, друга! Слава, ти козирця, Слава! Спокій, спокій, Слава! Стой! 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 Ваня, дивися, назад, назад, назад! Що не було все страшно? Граєм! Давай, давай, що в центрі вибіжі! Де, я втрачу. Оп, ще раз. Тут два з мене. Добре, парень, добре, добре. Оп, оп. Задні, оба. Ай-яй-яй. Обрізка, обрізка. Вийди, вийди, вийди. Ще біжай, біжай. Біжай. Сама радія. Стоп. Стоп. Правая, правая. Я. Обыч.
ще ти на лінії. Ой, Степа! Центр з надії! О, сядь трошки, слава! Я ще. Давай, сам, Рома, диви сам! Давай, швидше, швидше! Третє вище, 5 можна. 6, 6, 6!
Боже, поможи, Боже, вище, ні, Боже, не біжи до нього. Правіше, пацани, там від тебе. Блін, ого! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Наш, наш, давай, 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 треба вийти, Боже, проси, Боже! Дай, зараз, бери. Дай, продовж, дай. Давай, давай, зараз, покину, покину. Друга, друга! Шарат! Барбор! Давай, давай, давай! Дай, давай! Ром, ром! Ром! Нічого, Костя! Мене два! Слав! Можеш вийти, добрий трек! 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 Добрий Рома! Марио! Шеше! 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 Не, я тут говорю! Да, да, стой! Водю найди! Водю ще шукай! Обернутися! Оп! Алло, ще раз так зробив, блядь. Ну нахуй, блядь. Іване, нащо по ногах? Двоє пліняті тримають біля себе. Водю найди, алло! У нього центрі, центрі, хто? О, здорово! Я не пішу, здорово! Сейчас! Сам, сам, Рома!
Кидай, иди. Сядьте, сядьте! Быстро! Давай, давай! Еще! Я! О! Реально? Ты же ночью сбор? Алло. Зари.